17 століття в Непалі існує традиція покоління богині Кумарі – дівчинці 3-6 років, яку обирають із касти ювелірів. Обрана дитина повинна мати 32 ознаки досконалості, ідеальний гороскоп, а на її тілі не може бути жодної подряпини. Кумарі живе в палаці і виходить з нього лише 13 разів на рік, а її ноги ніколи не торкаються землі, богиню носять на руках. У 2008 році втіленням богині стала трирічна Матані Шак'я. Дівчинка проводила священні обряди, приймала відвідувачів, слухала їхні молитви і давала благословення. Та за легендою, з початком менструації богиня залишає тіло Кумарі, тож через 9 років Матані повернулась до земного життя. Це стало випробуванням після років у палаці. Дівчині довелося звикати все робити самій та вчитись спілкуватися з людьми. Богиня живе в кожній жінці.